Від 40 до 70% від держави, ще 20% від міста. У Кривому Розі продовжується реалізація програми з відшкодування частини кредитів, які надаються об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків і житлово-будівельних кооперативів для впровадження енергоефективних заходів. На сьогоднішній день вже 14 ОСББ в місті отримали відшкодування з міського бюджету на загальну суму 480 тисяч гривень. У 7-му будинку на проспекті Миру вирішили замінити старі вікна на металопластикові. Для цього скористалися теплими кредитами. В общій складності вийшло около 180 вікон. В течение перших 2 місяців государство нам вернуло сразу же 40%, це порядка 160 тисяч гривень. Через місяць город вернул еще 20%. Таким образом, взяв кредит на сумму 400 тысяч гривен, мы на сегодняшний день, после 4 месяцев, уже осталась сумма около 120 тысяч. Голова ОСББ каже, результатом жителі задоволені. Завдяки встановленню нових вікон вони розраховують суттєво зекономити. Це зможуть зробити й інші криворіжці. На 2018 рік в міському бюджеті на ці цілі передбачені видатки в обсязі 1 мільйон 350 тисяч гривень та укладені угоди про взаємодію з державними банками «Укргазбанк», «Приватбанк» та «Ощадбанк». Олег Ендріксон, Вадим Діденко. «Цей день».